Правильно. З яких слів починається другий куплет гімну України? Другий. Я і перший не пою ніколи. Ще не вмерла Україна. Дід Дніпро зрадіє. Ще, окей. Насправді в ньому один куплет. А, офіційному гімні один. І один приспів. Це відповідно до закону. Геніальний вопрос. Що? Геніальний відповідно вопрос. До, так. Ну чому?